Ісландська собака – друга назва ісландська вівчарка. Ці тваринки дуже розумні та товариські. З людьми добрі та привітні. Ісландські собачки – справжні трудяги. Вони завжди намагаються догодити своєму господареві. А ще представники цієї породи жадають завжди знаходитися серед людей і біля свого господаря. Вони настільки енергійні, грайливі та життєрадісні, що своєю присутністю піднімуть настрій будь-кому. Також ісландська собачка дуже допитлива і завжди бажає сунути свій маленький носик в що-небудь.